хто дивився раніше мої ролики, бачили, як я за допомогою спеціального аджастмент-кліпу накладав рамки на відео та робив кольорокорекцію. Сьогодні я детальніше розкажу, як я цим користуюсь. Це дуже прикольний інструмент. Саме найпростіше, в чому вам допоможе цей кліп, це накласти якусь кольорокорекцію на все відео. Що для цього потрібно? Заходимо в панель Project, клікаємо ось тут і обираємо Adjustment Layer. Далі OK. Створюється одразу такий файлік. Можете якось назвати кольорокорекція, кроп, в залежності, що ви робите. Ми можемо його кинути зверху і продовжити або зменшити. В залежності від його довжини, він впливає на все, що під ним знаходиться. Це дуже комфортно і прискорює увесь процес. У мене багато таких слоїв, які я по-різному підписую. Один у мене відповідає за температуру кольору, інший відповідає за контраст, а ще інший може бути просто якимось пресетом чи лутом. Також, щоб цей слой не заважав, ви можете його забіндити, тобто зафіксувати. Це робиться увімкненням такого замочку на треку. Тому, коли ви будете рухати усі файли, adjustment кліп вам не буде заважати. Якщо тобі було корисно, підписуйся, підтримуй український контент. На зв'язку, коуч!